От люди подзвонили, охоронець прибіг, бо сказали, що на меморіалі січових стрільців якась відбувається незрозуміло що, десь якесь є пошкодження. І зразу прибіг охоронець, побачив, що хрест зруйновано. І одразу викликали поліцію, щоб скласти протокол. Бо за свідченням людей, які були поряд, це пасажирське якесь авто невдало розвернулося через необережність, гепнуло об той хрест і тихенько десь з місця події втекло. Цей випадок трапився приблизно о 17 годині 6 червня, розповідає доглядачка кладовища в Тернополі Оксана Гук. З 8 хрестів меморіалу січових стрільців пошкоджений один, на якому була меморіальна дошка, він стоїть найближче до дороги. Поряд з хрестом, за словами жінки, було розсипане скло і пластик від авто. Однак вандалізму, за її словами, нема. Від удару верхня частина бетонного хреста впала. І побилася, верх побився просто від сильного удару. Чи підлягає воно реставрації, не можу сказати, але ми вже запустили роботу по відновленню цього хреста. І чи ми його реставруємо, чи відновимо, поставимо новий, це вже буде залежати, як подивиться майстрі. За словами завідувача відділу історії обласного центру пам'яток культурної спадщини Володимира Салука, цьому похованню вже більше 100 років. Але хрести були тут раніше дубові. Там поховано близько 150 українських воїнів, які були в складі українських січових стрільців, але в більшій мірі це були воїни української Галицької армії, які боролися за незалежність України в часі українсько-польської війни. В 1927 році на території кладовища було упорядкування і встановлено 11-метровий дубовий хрест, а також ця територія братських могил була оточена таким бетонним парканчиком, на якому були тризубці. Згодом, на жаль, у 1976 році радянською владою бульдозерами було цю територію зачищено і зруйновані всі надгробки. І так воно, ця територія стояла пусткою, але, на щастя, ділянка збереглася і нових поховань там вже ще не було. За словами Володимира Салука, почали відновлювати меморіал в 1989 році, тоді встановили новий великий 9-метровий бетонний хрест. А вже в 2000-х роках було встановлено 8 хрестів так званого козацького типу і встановлено меморіальну дошку. Таких кладовищ небагато взагалі є по Україні збережених, а тут маємо в обласному центрі. І в 1993 році розпорядженням представника президента України було внесено цей об'єкт, і йому надано статус пам'ятки історії місцевого значення. Сьогодні на сайті Нацполіції області повідомили, що дільничним офіцерам вдалося встановити, хто пошкодив хрест меморіалу українських січових стрільців на Миколинецькому кладовищі. Там зазначають, що це сталося через наїзд автомобіля. Чоловік, здійснюючи розворот, зачепив хрест. З його пояснень, зробив він це ненавмисне, повідомляють поліцейські. Яка відповідальність за це порушення, у поліції вирішують. Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.